Говоримо сьогодні про перехід на осіннє взуття з подологом Наталією Бабенко. Наталія Васильівна, розкажіть, будь ласка, чи можна носити гель-лак весь рік, чи все-таки краще на осінньо-зимовий період його знімати? Доброго дня. Так, дійсно, на осінньо-зимовий період гель-лак краще знімати. Чому? Тому що за 3-4 тижні нігті відростають, і це може призвести до травмування нігтєвої пластини, тобто ніготь відлущується від нігтєвого ложа, там з'являється пустота, а пустота – це благоприємне середовище для грибкової інфекції. І дуже гарно робити перерву саме в цей період. Чому? Тому що за цей період, поки ми будемо в закритому взутті, наші нігті повністю відновляться. Тобто за 6 місяців нігтєва пластина повністю відростає і відновлюється. І потім готова до літа. Так. Скажіть, будь ласка, а чи є якісь нюанси по підбору осіннього взуття? Осіннє взуття, воно повинно бути не тільки гарним, а обов'язково зручним та якісним. Віддавати перевагу краще шкіряному взуттю, тому що воно м'яке і, ну, і приємне в носінні. Також дуже частою проблемою є вибір взуття не в розмір. Тобто, знижечка там якась. На розмір менше. Тобто, да, це дуже часто трапляється, коли там останній розмір розноситься, чи є там гарна знижка на це взуття, да і взагалі, а мені просто сподобалась ця модель. Нічого, що вона там на розмір менша. Така проблема, тобто взуття, яке менше на розмір, може привести до таких проблем, як травмування нігтів, гематоми під нігтями, деформація пальців, а також мозолі. Тому підбирати взуття потрібно в розмір. І не думати про те, що воно розноситься. А от як зрозуміти, що це взуття саме мого розміру? Можна перевірити таким чином. Взяти аркуш паперу, стати на нього і обвести свою ногу. Потім вирізати і вставити у взуття. Якщо при цьому цей аркуш не зігнеться, то це взуття, яке вам по розміру. Зрозуміло. А скажіть тоді ще, будь ласка, іноді хочеться вдягати взуття з гострим цим носочком таким. Чи можна це робити, чи довго це можна робити, чи це взагалі ніяк не впливає? Справа в тому, що таке взуття, воно дійсно є в нашому гардеробі, і ми таке взуття, ми його взуваємо. Але постійно його носити не можна. Чому? Тому що в нас може, коли йде тиск на стопу, в нас може з'явитися кісточка. Тобто це вальгусна деформація перших пальців. Між пальцями дуже багато нервових закінчень, і коли туди йде тиск, ми відчуваємо біль і печію. І дійсно таке взуття можна носити, але чергувати його зі зручним взуттям. Тоді не буде такої проблеми. Добре, зрозуміло. Дякую за корисну інформацію. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо міцного здоров'я вам і вашим ніжкам. На все добре.